Допоки у фойє театру атмосфера очікування, за лаштунками останні приготування та благословення від режисера-постановника. Я бажаю вам благословення на сьогоднішню виставу і віри в те, що ви можете зробити сьогодні все класно. Актори хрестяться і розходяться, аби поправити макіяж. Якщо тут відчувається передпрем'єрне хвилювання, то Анатолій Пундик, постановник «Республіки на колесах», зовні спокійний. Переконаний, показувати завуальоване сьогодення сучасникам – це вдалий режисерський хід. А ще додає, це був свідомий пошук саме такого художнього матеріалу. Я завжди шукаю п'єсу, яка би говорила про нас час, говорила про те, що про що всі думають, але не всі говорять. Страшно смішна. Таким неологізмом позначив жанр п'єси. Від глядача очікує розуміння. Розуміння від тих, хто в залі, того, що відбувається сьогодні з нами всіма. У залі вершки Подільського, принаймні Хмельницького бомонду, піднімається завіса і на сцені оживають події 19-го року минулого століття в окремо взятому українському селі Бузанівка. Товариші! Афангарди, дозвольте мені привітати вас від щирого серця і від цього громадянства нашого. Уже з перших хвилин музичний супровід підкреслює тривожність революційних часів. Колоритні образи ємкі та правдиві, а розіграні ситуації абсолютно реальні. Знаєте, я б навіть так сказав, що це така перекличка з нашим часом зараз. З Донецькою республікою, з Луганською. Коли нема єдності і коли знову і знову повторяються помилки, що кожне село, кожен район, область хоче бути самостійними, то з цього нічого не буде. І це показала і практика. Трагедія змішується з комедією, виходить такий фарсовий момент, те, що відбувалося і раніше, і відбувається і сьогодні. Політичний фарс у кульмінації перетворюється у трагедію людського життя та українського народу. Масштабність – ще одна особливість постановки. У виставі задіяні всі актори театру, оркестр, балет. Режисер поєднав, власне, театральні засоби виразності із сучасними можливостями рухомо-візуального мистецтва. Вистава триває понад 2,5 години. Найближчі покази, які ще вважаються прем'єрними, 25 та 26 березня.